Про азарт, про це поділилися вінничани в рубриці «Публічна камера». Знову ж таки, легких грошей не буває. Якщо азарт в нормальних дозах, це добре, так? Коли ти загораєшся чимось і тобі хочеться це досягати, це нормально. Але головне – вчасно зупинитися. Ото, що вмієте ви вчасно зупиняти свій азарт, знову ж таки, пишіть на Світанок ТВ, на нашу пошту у Фейсбуці, поки що якось мало коментарів, тому розворушіться, будь ласка. Поки що ж хочеться вам розповісти стосовно того, коли ось це дозування і норма значно перевищені. Публічні камери прослідковували, скільки думок стосовно того, що азарт присутній, але виявляється, в українців все ж таки є міра в плані цих ігор. А от, наприклад, в австралійців з цим не склалося, тому що вони визнані найазартнішою нацією взагалі. В цій країні ставки роблять на все, що завгодно, навіть на курс валюти, встановлений центральним банком. Особливу популярність в цій країні набули такі собі слот-машини, які показують соціальні дослідження. І саме на них підсіло близько 80% залежних у цих гравців. Тобто на будь-яке дослідження з будь-якого приводу вони роблять ставки. Чи пересоли сьогодні борщ? Дружина ще з сином сидять на борщі. Грубо кажучи, так. Як повідомив представник Міністерства культури Австралії, там до цього мають стосунок культура, розірвати залежність від азарту, каже, дуже важко. І так, наприклад, в ході одного з експериментів 935 гравців заборонили самі собі добровільно себе обмежили у відвідуванні казино. Але з цих 935 було зафіксовано 1249 випадків порушення заборони. Це означає, що кожен з них порушив заборону раз, а дехто ще й двічі. Тому азарт – це штука дуже серйозна і небезпечна. Тобто, пацани, нате вам гроші, не пускайте мене в казино просто так, а потім, я хитрий, я викручусь. Пацани, візьміть гроші, пустіть мене. Якось так це і працює. Згідно з результатами опитування, більш ніж половина українців, 51%, не цікавляться азартними іграми взагалі. Якщо порівнювати нашу статистику з власне австралійцями, то в нас дуже оптимістична картина, і це не може не тішити. Ну і психологи, власне, пояснюють, чому людина здатна сперечатися. Вона хоче якось довести комусь свою правоту і бути все ж таки переможцем. Людина завжди хоче бути правою, і психологи таких людей записують до розряду егоцентристів з комунікаційними комплексами. Задумайтесь, наскільки тільки все серйозно. Кажуть психологи... Задумайтесь, що таке комунікаційні комплекси самогранку. Задумайтесь, чому би ні. І поспілкуйтеся, приділіть час людям, які вам так близькі і дорогі. Егоцентризм, кажуть психологи, властивий дітям до 7-8 років. Після переступання цього вікового рубежу вони починають усвідомлювати, що є ще чиїсь переконання, є якісь авторитетні думки, і їхнє «хочу» – це не єдине, що існує в цьому світі. Але деякі люди з певних причин не встигають навчитися і ось цей рубіж переступити, залишаються такими собі дорослими дітьми на все життя, тому в них є така схильність до того, аби я правий, я виграю, я впевнений, і не зважаючи ні на які докази і приводи. Ну, не хочеться нам сьогодні чіпати так тематику серйозно там азартних ігор, ставок і всього іншого, тому що це, в принципі, проблематична тема, і вона потребує ось широкого такого освітлення. Можливо, колись ми цим обов'язково займемося, відокремимо. В легких грошах не буває, про це ми говорили. Ну і ще чому людей затягує, так, тому що ось одного разу їм пощастило виграти, але потім скільки от момент, скільки вони вклали, щоб ще раз, другий раз виграти. Ну